Приїхав додому, а віщі ось уже собрані. Таке з роботи, наче приїхав. Взагалі нічого не пойму. Наче й робиш, а віщі вже виставлені. Всім привіт. Приїхали в город. Маринка, вона взагалі в шокі. Бросили дітей. Втекли з дому. Приїхали, як би сказати, в кіно. Вдвох. Завтра праздник, день влюблених. Так ми собі подарок типа зробили. Бабушка наказала. Бабушка вдома сидить, а ми погнали. Короче, сходимо в кіно, посидимо. Якби так, заїхали в епіцентр, подивилися, які ціни, та й виїхали. У нас трошки в шокі був. Ну. Ну чого, зараз сходимо, посидимо, подивимося кіно. Маринка хоче по магазинах пройтись. Так що, будемо наблюдати. Так що, пішли ми, подивимося, що тут хоч в люди виб'ємося. Бо одно в селі сидимо. Короче, село в людях. Руле. Так що так, далі, якщо що, включимося. Взяли такий попкорн, здорово, дивіться. Йдемо на кіно. На те. Як називається? Коротше, незвідані, так? Незвідане. Так що так, Маринка. Коротше, собі взяла, а мені нічого не взяла. Сказала, жуй попкорн. Головне, собі кофе взяла, а я мені сухом'ятку їсти. Сказала, ти і так багато їсиш. Замітили, що в мене два підбородка, ну вже буду менше їсти. Так що ми зараз йдемо. Людей багатенько. Вихідний якраз. Так що, отак. А потім включимося і скажемо, хороше кіно було чи погане. Стоїть йти на нього чи ні. Так що якось так. Просто питала, де? Прийшли ми, коротше. Після кіна тут якийсь ресторан, не знаю, чи що це, коротше. Я взагалі нічого не розумію в цьому. Я село. Зайшли, коротше, взяли собі. Я взяв безалкогольного пива, як за рулем, а Марина. Що ти взяла? Мохіто? Мохіто взяла. Алкогольне. Це буде їхати мені в машині, создавати запах. Заказали свині ребра, да? Ребришка в медовому соусі і ще що. Пательню. І заказали пательню. Ну, не знаю, зараз буду робити, як принесуть, я вам покажу. Так що. Надо то, як переїжджати в город, наверное, нам, да? Або тушонку. Рішили ми так сьогодні поїхати, бо все время то не махали, то не виходить. А це так вибрались, як би сказати. Так що, отакі в нас діла. Вона за 11 років, так? За 10. За 10 років самі перший раз поїхали. А то все время то з дітьми, то ще щось. То робота, то дом. Ну, завтра 14 февраля, якби, то вирішили собі такий би, якби сказати, подарок зробити. Так що. Марина, привіт. Так що. Сидимо. Людей сьогодні багато, як вихідний день. Дуже багато. Так що, якось так. А це Марка, поставити? Заїду. Попусти. Куди? Куди ти маєш зараз? Куди? Куди? Тобі після цієї трави не буде погано. Це
не трава. Не трава. Може ти то тринь трава. Или м'яточка. Давай, пробуй. Не вкусно. Да. Так. Сразу дві трубочки дали друг. Думали, вдруг ти не захочеш твоє пивку. Ти вип'єш. Да? Ти вип'єш. Ну так. Да. А я тобі поставлю трошечки на ці травички. Ну та понятно. Бач, Маринка, ми мене ну, підумати могли, да. Дома ребра є. Так. Да. Попробуєш, а я приїду додому, ти мені забабахтую. Як приїдеш додому, я тобі забабахтую. Да. І заказала такий лаваш. Тарілочка з машини, тарілочка і квадратик. Щоб я тобі вдома зробив усе так. Тобі ресторану, виходить, мало, чи що це, чи забігало. Ну тебе вже не на мохіто накрило. Трава вставляє, так? Добре. Добре. Коротше, якийсь перець наші. Чіль. Марина один вкинула в рота. Каже, щось пече. Та ну не сильно. Не сильно? Ну не сладкий. Не сладкий? Ще ось трава якась. Так, коротше, об'їдіння. Зараз як наїмося вдвох. І додому не поїдемо. Вже додому їхати треба. Дітей забирати, а ми ще сидимо. Короче, попробував я. Вкусне об'єднання. Короче, все. Марина сказала, якщо понравиться, то я її сьогодні вдома готую. М'ягенька. Вкусно. Так, недаром ми сьогодні поїхали. Марині не несуть блюдо ще. Да? Чи ти не хочеш? Чи тобі макіта хватить? Все, ми будемо їсти. Чи кушати, кому як удобно. Ну, принесли ще одне блюдо. Дивіться, яке. Ай, яке об'єднання. Картошка, така, яку я жарю на сковородці, да? Ну, я дома на диске, я имею в виду. Тільки ще зелень, м'яско. Це со свинини, так? Да? Тож, короче, ми от свинини дали, вони поїхали. Давай, Маринка, пробуй. Давай, закругляйся, будемо їхати, а діти вдома плачуть. Діти плачуть? Я ж думаю, тю ще нагодувала. Гаряче? Вкусно? Точно? Ну ладно. І я попробую. Он твій перчик, дивись. Ти любиш перчик? Короче, похоже така сама, да, картошка? Вкусно, короче. Все вкусно? Короче, да. Все, будемо ми їсти, бо їсти хочеться. Ну що, ми їдемо додому. Маринка не любить на камеру. Коротше, посиділи ми ото там в ресторані. Коротше, вийшло ну, десь 600 гривень, виходить. І так, їхали, кажу, десь надо. Ну так, під то, як підбили десь 1500 десь треба, щоб поїхати в кіно, посидіти, ну це так, на двох. Ну, віддихнули, посиділи трошки, кіно подивились. Кіно хороше, як воно називається? Невідіме, да, чи невідіме, якесь, коротше, зараз воно там, всі його рекламу цю бачили, чи не вийдеме, чи не вийдеме, коротше. Якось так. Рішили поїхати так, як нас за прививку
дають 1000 гривень, ну Маринка свою вже потратила, а моя ще осталась. Так ми сьогодні її хапнули та й все. Ну, не осталося, так? Щось сталося. Коротше, ще на раз, ще на кіно можна сходити. Ну вже без попкорна. Ну вже без попкорна, коротше. Ну а що ми взяли? Ти додому дітей взяв. А, додому взяли попкорн. Здоровий, так? Да? Два здорових взяли. По 165, так? Да? По 165 здорові там попкорми. Ну так, нормально. Це кумові взяли і собі дітям. Коротше, такий нюансик. Ну, я знаю. Ну, якось так у нас вийшло. Ну, просто завтра праздник. Якби у нас як можливостей такої не вийде. Завтра понеділок. Виходить, що Маринка на роботі, а я не ну, з дітьми. Маринки он хорошо, вона шмальнула. Як от? Траву якусь вона там пила. Не траву, то як? Як називається? Мохіто, блін, ю-моє, оце забув. Оце, блін, дожилися. Ну, подивився я так, да, от люди живуть у городі. Сказав, що мені вдома з'їли сам мохіто. Сказав, що збирають тут трави мені. Трави? Коротше, подивився, ми, блін, живемо в селі, це ужас. У мене просто емоцій нема. Люди ходять, віддихають, діти теж граються, а ми що? Взагалі немає ні розвиття, нічого немає. Просто немає нічого. Я оце задумуюся, навіть... Вивезеш мене в город? Вивезу я дітей своїх, хай учаться і тікають нафіг з цього села. Ну, я не знаю просто. Ну, я перспективи такої в нас в селі я взагалі не бачу. Може хтось подивиться і скаже, що ти мелиш. Так, то, що... У нас ні кружків, ні, ну, взагалі немає нічого, а нам до города, це я вже сотню, да, сотню вже намотав. Ну десь в районі 90 кілометрів, 80, ну хай 80, не будемо так багато брати. Так що якось так. 80 туди і 80, 160 кілометрів нам, от, ну, туди і назад. Так що, отакий результат. Дорогу хорошу зробили. Це дорога сюди йде. Придніпровськ, Павлоград, Донецьк і погнала вона туди. Зробили взагалі ідеально. Їдеш, аж машину не чувствуєш. Класно зробили. А там як будемо зараз до себе на Сімферопольську, так в Запорожжі, так там взагалі капець. Там, блін, зараз бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, ночі там взагалі стрьомно їхати. Розбили її теж. Ну, я не знаю. Може, і до нас дойде, як воно там. Велике будівництво. Може, і нам повезе. Так що в нас сьогодні такий, якби, наче не робочий день. Заморився. Да, Марин, заморилися? Я? Сюди. Ні. А ти тобі, якби, щас би ще гайнуть, так? Да? Ну, ти, блін, ти вам не взяв 100 грам давати, чи стільки ти там випила. Зразу в тебе десь тяне, так? Да? На гульки. Я взагалі на дискотеку десь би, так? Да? А, бач, ти ще на дискотеку хоче. Ну, от ви проснулися, як. Так що, всім удачі, здоров'я. Не забувайте, що треба віддихати. Марина, що скажеш? Ставте лайки. Ну і все. Всім удачі, здоров'я, всього хорошого. А ми погнали додому.